Кожного дня нас Росія обстрілює. Вчора був 27 червня масивний обстріл, після якого до нашого закладу було госпіталізовано 23 особи. Це 18 дорослих і 5 дітей. Мінно-вибухові осколки і поранення. Серед постраждалих була одна жінка, стан якої був оцінений як важкий. На зараз всі компенсовані, загрози життя немає для жодного. На жаль, діти в більш важкому стані, ніж дорослі. З 5 дітей на сьогоднішній день стан одного хлопчика вкрай важкий, стан двох дітей важкий і двоє дітей в стані середньої важкості. Того вечора поступила заявка. Заливала квартиру. Я вийшов з підвала, отошел метрів 15 і прослухав сильний взрив над головою. Мене снесло. І так 6 разів я поки лежав, над головою взривалася. Коли я прийшов в себе, я не мог піднятися. Мене підняли. Мене сильно звеніло в ухі, мене ударилось осколком, розсекло ухо. І я дополз до підвала потім. Визвали скорую, мені оказали, остановили кров і сюди привезли. Голова разболелась сильно. Болит голова, а так уже более-менее. Шум перестал, это значит сильно свинило, что ничего не слышал. Люди вообще почували себе безпечно. Я прийшов з роботи, вийшов до магазину, хотів пройти через двор до магазину, зупинився візлі там групи людей, які грали в домино. І тут пролетіла ракета, яка збросила контейнер з великим звуком вибухом, а з контейнера вже по ґрунтовці на низьких висотах почали рватися ці заряди, які косили людей. В центрі двора дитячі площадки, каруселі, все, там, відпочинок, віддих. І от на це було зроблено такий, ну як би сказати вам, напад. Потім, коли я вже лежав на скамейці і чекав скорої допомоги, я бачив, що скільки людей ридали, кричали, що скорою допомоги. Вийшов просто посидіти на свіжому воздухі, тому що вдома одному неприємно, коли слухаєш ці взриви. Думаю, вийду там люди, серед людей посижу. Ну і сидів, позвонила дочка по телефону, я з нею розмовляв. Була хороша погода, тишина. А потім ні з того, ні з цього один взрив, такий хлопок. Полетів кусок железяки. Потім почало вже передо мною, смотрю, ще розрив, я тікати в під'їзд. Вбіжав в під'їзд. И вдогонку слышу, попало в голову. И пошли еще много разрывов. Я присел, побоялся по лестнице подниматься, чтобы в окно еще не получить. И пока не затихло. Затихло, домой пришел, с ним меня все льется. Кровь, я имею в виду, вызвал скорую. Да, врач вообще говорил, что боялся, что придется вскрывать, но обошлось. Тьфу-тьфу-тьфу. А там у нас на Салтовке тревог никаких нету. Вообще у нас не гудит. Сирены? Не, вот здесь вот я уже слышал много сирен, а там у нас нет сирен. У нас текать некуда. Я сам удивляюсь, вот пишут в укрытие, какие укрытия, если их всех, даже там, где были, и те позакрывали. Обстріли почастішали, вони стали потужнішими, жорстокішими. Завчора було поранено 41 чоловіка і загинуло 5. По-перше, без крайньої необхідності під час війни не виходити на вулицю, особливо в ті дні, коли загрожує небезпека, і про це повідомляють по всім засобам масової інформації. По-друге, коли починає звучати сирена повітряної тривоги, потрібно знайти надійне місце і заховатися. Якщо такого місця нема, потрібно впасти на землю, закрити голову руками, відкрити рота і чекати, поки все скінчиться. Потім знову ж таки шукати надійне місце. Ті ракети, які летять з Білгорода, вони досягають своєї мети. Не страждають військові. І дякувати Богу, хай нас буде кому захищати. Але цивільне населення кожного дня потерпає від їхніх обстрілів.